Товариство, вітаю. Є нагальна справа. Попрошу хвилиночку уваги. Думаю, що ті, хто слідкує за моїми сторінками, за сторінками фонду, бачили, що ми на тижні їздили фондом на Донбас, розвозили допомогу 9 підрозділам, які працюють на Бахмутсько-Сіверському напрямку. Спілкувалися, звичайно, з військовими. Ситуація там, м'яко кажучи, дуже складна. І спосеред усієї номенклатури там запитів про допомогу, які просять наші військові, на перше місце вже давно вийшов ось цей апарат. Це Mavic 3. Потреба у цих дронах колосальна. Наші військові ними дуже активно користуються, і не менш активно ці дрони падають під дією російських засобів радіоелектронної боротьби, чи навіть збиваються стрілецькою зброєю. Зрештою, що гріха таїти, є і friendly fire. Коротше, наш фонд ми намацали зараз у Європі в трьох різних точках Mavic 3 загальною кількістю 430 штук. Це багато, але і не дешево. 938 500 євро загальна вартість цієї великої партії. Якщо ми швиденько зберемо ці кошти, то в межах місяця ці дрони зайдуть партіями 180, 150 і 100 штук відповідно. Тому дві речі, про які я зараз вас прошу. Перше, це поширте, будь ласка, це відео у себе на сторінці, для того, щоб якомога більше людей його побачили. І друге, перейдіть за посиланням у описі до відео на наші банківські реквізити фонду і задонатьте посильно, тому що це дійсно вкрай необхідно. Я переконаний, що ми зберемо ці кошти, а все, що зберемо поверх того, витратимо на закупівлю приладів нічного бачення, які теж до здуру дорогі, але наші штурмовики дуже їх просять. Тому працюємо, панове. Погнали!